Друзі, усім доброго раночку! І сьогодні у нас дійсно святковий та смачний випуск. Сьогодні 10:30, це означає, що з вами гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною, як завжди, знаходиться мій товариш, бренд-шеф мережі закладів у нашому місті Сергій Богданов. Сереженька, привіт. Ну, що тобі хочу сказати? Я тебе вітаю. Дякую. Стільки роботи, стільки всього зроблено. І якщо ви вже зрозуміли, про що я говорю, і чому святковий випуск, тому що ми перші, хто знімаємо тут програму у першій міській реберні в нашому місті. І це тут треба поаплодувати. Ну, я думаю, що ти протягом програми трошечки розкажеш секретів про цей заклад. Практично все. Начнемо ми з того, що ми сьогодні. Да, я відгадаю, що ж ми будемо готувати? Тут треба подумати. Так, одну спробу. Дай мені. Морожене. Ребра? Ребра. Бінго, я вгадала. Много ребер. Сьогодні приготую. О, оце мені вже подобається. Подивіться, яка краса. Отборне ребро, тонке, без жира. Це не двохслойні ребра, вони тоненькі, очень прожарюються дуже швидко, обладають сочністю, тому що є небольшая жирова прослойка, но ти знаєш, мені топ-продукт. Мені подобається у цих ребрах те, що тут більше м'яса, ніж сало. Да, да. Если сравнить там с другими заведениями нашей сети, в Кавказском дворе у нас двуслойные ребра. Угу. Мы их протушиваем, они расползаются. Здесь другое. Мы их не тушим, мы их маринуем и жарим на открытом огне. Сейчас сделаем маринад к ребрам и готовим два соуса. Один фирменный. Угу. І один азіатський. Угу. Друзі, якщо ви подумали, а як же нам вдома приготувати або підготувати усі соуси, це все ви можете купити у супермаркеті у нашого головного партнера. Це супермаркет біля вашого дому «Файномаркет». Дякуємо вам. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Смотри, для маринада нам необходимо сегодня это растительное масло, соус mm-hmm. сладкий чили можно приобрести в супермаркете, соус Worcester тоже, паприка, сахар, мед, лимон. Ворчестер, да. Тоже чую. В супермаркете продается. Угу. Также нам необходим вода и соевый соус. Небольшая часть, там около 50-60 грамм. Растительное масло, паприка, кориандр, сладкая паприка, копченая паприка. Кориандр дробленый, кориандр просто молотый, дробленый, то есть мы его раздавливаем. Да, да, это долго. Душистый Як перец, багато всього треба. Сахар и соль. Это для маринада. И для третьего соуса всего лишь 4 ингредиента. Соус понзу. Его можно тоже в супермаркетах найти. Это с фреш лайма, с кунжутным маслом, с соевым соусом и лимонграссом. Ну все, все зрозуміли, да. Что ты в цьому разбираешься. Ты красавчик. Соус терияки, соус устричный. Тоже продается в супермаркетах. Это устричный, это терияки.
і кунжутне масло гарячого аджима. Фух, да. Сказали. Много. Я думаю, треба починати Начнем, вже готувати. Начнемо, да, з соуса, з маринада. Угу. Ми додаємо воду. Це маринад для наших прапор. Да, да. Соєвий соус з водою, растительне масло, спеції всі. Ти поки готуєш, розкажи, що їм важливий маринад для, правильний маринад для ребер. Що він робить з ними? Во-первых, є спеції, які м'ясо роблять немного м'якше. Плюс ми додаємо сахар для того, щоб була карамельна корочка на ньому при жарці. Соевый соус определенно добавляет, грубо говоря, он даже служит немножечко дезинфектором, угу. Потому что большое количество соли содержит, да, и плюс придает очень хороший такой пряный аромат. Ну и остальные специи, это я уже там подбирал по ароматике, по тому, что как подошло каждому человеку. Мы это все смешиваем. І наскільки ми залишаємо у маринаді? Ми оставляємо в маринаді ребра. Ну, ми маринуємо взагалі сутки. Но если дома, вот, например, кто-то захочет сделать такой маринад, наливай, то можно 2-3 часа, в принципе, этим ребрам достаточно. Но мы оставляем на сутки для того, чтобы они прям вот хорошо промариновались, хорошо разошелся сахар. Вони стають, напевно, більш м'якіші, больше, да? Пропитуються цим, да, соусом. Да. От вони, сладковатість у них з'являється. Я не додаю мед, тому що мед алерген, і не хочу ризикувати, тому що є дуже багато людей, у яких алергія на мед. В принципі, от цього кількості маринаду нам достатньо буде для ребер. Дома, якщо хтось хоче готувати, то ми перемешиваем каждый час, желательно ребра. Mm-hmm. А если мы делаем в нашем случае, мы перемешиваем каждые 3,5 часа ребра. Ну, я вам скажу, ночь. Друзі, що ви мені чесно повірили, минулого тижня, коли почався тестовий режим у неділю, я прийшла для того, щоб скуштувати касети, їх називають саме так. І мені принесли, які вони ніжні, які вони м'які. А ці соуси, це просто, не знаю, белісімо. Це дуже смачно, і я вам дійсно рекомендую прийти і скуштувати. Все, ми відправляємо це, і ми залишаємо на часа 2-2,5 можна, і в принципі ми його приготуємо. Промаринується, воно хорошо, отлично. І ми зробимо з тобою зараз соуса. Можна оставляти ребра, в принципі, маринуватися не в холодильнике, в теплой среде, в комнатной температуре, для того, чтобы быстрее растворился сахар и ингредиенты быстрее начали смешиваться. Ну що, тоді давай будемо починати. У нас скільки буде соусів? Нагадаю? Два соуси. Два соуси. Да. Як вони називаються? Соус фірмовий від шефа. Ну, тобто це твій особистий, який ти придумав сам? Так, да, да. Просто сочетання інгредієнтів. І ти віддаєш так просто нашим телеглядачам свій фірмовий Почему рецепт? Почему? Пускай пользуется. Это же классно, когда уникальная возможность у вас, друзья. Будут кушать везде дома. Ну, да? Это круто. Это круто. Это классно. И другой який? Азиатский. Какая особенность у него? Особенность то, что идет туда устричный соус. Ну, он острый, правильно? Нет, он не острый. Он пряный. Азия делится на пряности и остроту, да? Он просто очень ароматный, пряный, он насыщенный и соленоватый. Ты приготовишь сегодня мой соус фирменный от шефа, а я приготовлю азиатский. Ну не просто так, ты мне не даешь готовить, ну, твій, бо там что-то будет. Нет, там ничего не будет, там надо просто фреш выдавить руками, чтобы было сочно. Окей, да? Я готова. Да, шеф, да, давай. Шеф. Смотри, берешь соус сладкий чили, а я беру тем временем соус терияки. Просто увесь виливаєш? Да, ви весь виливаєш туди. Я, щоб усім було видно, красиво. А дай мені, будь ласка, ложечку, є? Держи. Є. Так. Потім додаєш туди сухі інгредієнти, тобто сахар і паприку.
Так, цукор. Так. Я вперше готую сама соус. Так, тепер. Соус Ворчестер. Это очень насыщенный ароматный соус, варится на овощах. Ух, я відчуваю, прям такий пряный. На говяжьих и свиных костях. Мед. Ты его сам готуешь? Нет, это покупное. Так, и мед теперь, да? Мед. Угу. Паприку ты добавляла? Паприку, ні, ще не додавала. Зараз додам. Все соуса готовятся быстро, просто подготавливаются ингредиенты. Так же самое на соус южный. Сколько все ингредиенты паприки? Здесь просто смешиваются. Давай я добавлю. Паприки грамм надо где-то 4-5 грамм. Она очень легкая, угу. Но ее будет очень много. Она добавляется в основном для цвета и для аромата. И выдавливаем лимон. В конце мы добавляем масло. Ложку уже можно убрать, в принципе. Я не знаю, що це за лимон, але я не... Давай я. Ні, я це зроблю. Соус южний я просто смішую, а ти поки лимон. Так, що тепер мені добавляємо робити? Растительне масло і смішуємо. Так багато? У нас появиться, образується емульсія. Соуса обов'язково потрібно перемішувати тепер, да? Хорошо, да, смішувати для до образування густой консистенції. Давай я тобі допоможу. Доб'ю його до кінця. Інтенсивніше венчиком треба смішувати. Для того, чтобы образовалась эмульсия. Красивый цвет. Угу. Масло смешивается со всеми ингредиентами. И потом оно дальше не должно расслоиться. Если хорошо смешали, он соус будет единой консистенции. Если плохо смешали, соус будет расслаиваться. Но это не страшно. Если соус расслоился, еще раз взяли, взбили его и получили отличный соус. Можно венчиком, а можно миксером, в принципе. Миксером, если дома используется... Дома есть миксер, но mm-hmm. не блендером. Блендером оно его разобьет. У блендера слишком большая скорость, и он расслоится на часть. Мені, знаєш, завжди здавалося, що соус це так складно. Ні, ми готуємо, в принципі, ні, французькі соуса, да, у нас є, в принципі, от в меню у нас є говядина Веллингтон, це класне блюдо в реберні, це телячий біток, обвернутий фарш в тесто, запечений і mm-hmm. подається соусом вишневий. Но открою секрет, соус вишневый не совсем вишневый. Он по вкусу как вишневый, но готовится с черной смородиной. Угу. И это французский соус, который готовится долго. Тебе надо взять свежую смородину, либо замороженную, сделать из нее пюре, выпарить ее, добавить вино, добавить специи, вываривать его 2,5 часа, для того, чтобы выветрилось вино. Я хочу поки що нагадати нашим телеглядачам, що фішка нашої програми в тому, що із простих інгредієнтів ви можете приготувати вдома ресторанну страву. А поки Сережа готує соус, я пропоную згадати минулу програму. Ми готували у Кавказькому дворі смачні грузинські страви. Тому я беру у руки мобільний телефон, заходжу на Facebook сторінку Fine Market і нагадую вам запитання. Скільки інгредієнтів знадобилося нам для приготування чашушулі? Одразу скажу правильну відповідь. Їх було 12. Отже, хто у нас був першим? Ми вітаємо, це була Інна Териця. Тому ми вас вітаємо, пані Інна. Дякуємо, що дивитесь програму, приймаєте участь. І представник Файномарк обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. А зараз ми відправляємо наші ребра на мангал, обжариться на дровах, соуси готові, а ми поки приготуємо
Катей салат. Давай, очень давай, вкусный, давай, легкий неси салат к ребрам. Друзі, усім ще раз доброго раночку. З вами гастрошоу «Гурманія». Сьогодні ми вперше знаходимось у першій міській реберні. Сьогодні, звичайно, Сережею готуємо ребра. Взагалі, я думала, Сереж, що ми вже закінчили. Ні. Я така собі присаджуюсь, чекаю, поки ти приносиш. Я починаю їх рубати і їсти. І тут ти приносиш ще щось. Ні, ми зробимо легкий салат к ребрам. Ну, как ни крути, ребра все равно обжариваются на мангале, и они, естественно, тяжеловаты. Дякую. Нет, это мы еще не, это еще не готово. Тебе надо сделать... Мы сейчас сделаем легкий салат с обожженным сыром, руколой, айсбергом, помидорами черри и соусом понзу. Разрезаем... Но я ребра, навіщо той салат? Чтоб сочно было, вот прям вот тут... Люди приходили и вспоминали лето, как это классно. Вот сидишь ты летом на природе, скушаешь салатик, да, ребрышки с мангала, да, вот так. Окей, давай. Режем черри пополам и добавляем его в миску. Mm. А я пока обожгу сыр горелкой. Горелку такую можно приобрести в супермаркете. Почекай, я хочу это снять себе. Ой, як це виглядає. Клас. Я ніколи не бачила, як це роблять. На сир ти поклав ще, так? Це моцарелла і це чеддер. Ага. Чеддер в супермаркеті продається, моцарелла теж продається, тільки тверда. Клас. В супермаркеті. У мене сир вже готов, а у тебе салат ще нет. Вибач, я просто знімала. Ну, да, да. Так, що робити? Скидуємо туди руколу. Да, помиту руколу, айсберг. Айсберг. Це просто, знаєте, це салат нарвал для мене. Да, это очень легкий салат, класний. Угу. І соус понзу примерно 30 грам. Понзу? Да. Ще? Достаточно. Все, перемешиваю його. Перекладываем наш сыр, салат сначала в тарелку. Хорошо перемешать, чтобы оно раздельно было руккола с айсбергом. Выкладывай красиво. Так, да. Все ингредиенты. Сверху так черри, чтобы было красиво видно. У меня завжди идеально выходит все красиво, ты почти знаешь. Только рукколы у тебя не видно в салате вообще. Черри. Я так розумію, що ребра для команди, а мені смотри, салатик. Смотри, как тянется сыр. И печеный сыр выкладываем на салат. Все, наш салат готов. Быстро, классно, как вкусно. С печеным сыром. Друзья, приятного смаку. За майже, да, 2 хвилини, да, наш салат уже готовый. Найважливіша миця, Сережа, ну давай же, давай, давай, відкривай, ребра, відкривай. Смотри, які вкусні. О, Боже. Скільки много. І, кстати, у нас в... Просто зараз помовчи. Ні, не можу. У нас видача, знаєш, яка в реберні? 7-10 минут стандарт видачі ребер. Смотри. Вам ідеально. Мені цікаво, аромат видно телеглядачам, як воно парує. Аромат. Смотри, это классическая просто кассета, это азийская. Мы берем вот так прям в глазурь окунаем. Ты прям туда ее? Да, мы делаем эту заготовку. Давай, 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 я поможу. Не-не, я поднесу. Поставь, поставь доску. И мы прям окунаем ее в глазурь, в соус. Даем немножечко стечь. Это наша азийская кассета. Блестят, как ребрышки. Вам колись було погано?
І наше, і наше фірміне. Наш фірміний соус. Ми теж його окунаємо прямо вот так вот. Раз. Гаряче просто ребро. Я пообіцяла групі, що я на правильному харчуванні. Ну сьогодні не можна, да? Не буду їсти, але я невозможно удержаться. І фірмена касета з фірменним соусом. Так, а до класичної нічого вже не додається? Класичної ні, от просто жарене рібро. Угу. І, в принципі, все. Далі ми там декорируємо немножечко. Ну да, твій улюблений мікрогрін. Він полезний, він вкусний, він красивий. Почому? Тим більше мікрогрін лука к ребрам, клас вообще. Так, я пропоную відкривати нашу постійну рубрику від нашого головного партнера «Файномаркет. Добрий сусід». А у нас Сережа дійсно дуже добрий і подарував вам свій фірмовий рецепт соусу. І тут ми подумали, чого б не задати тоді це питання вам, не перевірити вас. Отже, скільки інгредієнтів нам знадобилося, щоб приготувати фірмовий соус? То правильно і першим відповість обов'язково отримає від Файномаркету 100 бонусних балів. Швиденько вам нагадаю, що заходимо на Facebook-сторінку Файномаркет і під відео нашої програми відповідаємо на запитання. Бажаємо вам успіху! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Ну, поки ти... Говорила делала, багато, да? Ну, як це ти любиш, умієш. Я вже все зробив, задекорував. Робіть ти будеш, Ілля? Ні, ти. Смотри, які у нас ножі. Топори. Оце так. Треба було мені чері нарізати. Да, да. Следующий так, раз починаємо? Я візьму його з собою. Да? Да, так, так, да. Так. Звідки? Тут краще, так? Як удобно. І поїхали. Опа! Опа. Ні, це ти ріжеш, руби. Ну, правильно? Прям смілей. Ну, тобі ще стажуватися, треба у нас по нарізці ребер. Ну, я ж роблю, ну, дивись. Що, погано? Почти. Давай эту я пороблю. Береш просто... Ні, ну, професіонал. Все, і нарізала собі касеток. І ще одну. Як завжди, нарізала я, нарізав Сережа. Можна для удобства либо так нарізати, да? Передньою частю ножа, либо задньою. Ну, тобто, все, ребра у нас перерізані. Так, я ребра не можу вже чекати, нам треба вкусні. Куштувати. Фух. Так, друзі, нам треба завершувати моментально нашу програму, бо я вже не можу терпіти. Вам бажаємо приємного смаку. Всім приємного апетиту. Обов'язково вдома приготуйте ці маринади, соус куштуйте, як це смачно. Або просто завітайте до першої міської реберні у нашому місті, і ви будете задоволені. Приємного смаку. Дивіться, Гастрошоу Гурманія о 10:30. Бувайте! Всім пока!